У п'ятницю ввечері у ДТП в Покровському районі загинула людина. Аварія трапилась між зупинками «Піонер» та шахта «Октябрьська». Водій за кермом «Ауді» вилетів на узбіччя і зіткнувся з дорожнім стовпом. Щоб дістати його тіло з салону, знадобилась допомога рятувальників. 10 липня до поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду, в результаті якої загинув водій автомобіля. А попередньо було встановлено, що по вулиці Січеславській рухався автомобіль «Ауді» під керуванням водія, місцевого мешканця 77-го року народження, який, не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення в опору, в результаті чого водій вказаної автівки помер на місці. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.